Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі Київ. Ми продовжуємо нашу передачу «Столиця». Нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дойко. В цій частині будемо говорити про велику політику. Будемо аналізувати минулий тиждень у парламенті. Будемо говорити про нинішній тиждень так само під куполом у парламенті. Проаналізуємо нові обличчя. Тобто це уряд, є люди, які залишилися в уряді, є нові люди, які туди увійшли, є люди, які туди не увійшли, але там вони були. Новий прем'єр, новий голова Верховної Ради. Ну і, власне, в контексті, наскільки новий уряд, ну так будемо його називати, буде контактувати з Верховною Радою, можливо, менше буде певних отаких от проблемних місць, як це було в попереднього уряду Арсенія Яценюка. Це, зокрема, будемо обговорювати. Ну і, власне, деякі такі стрижневі, резонансні, я б сказав би, моменти з нашого політичного життя. Також ми будемо все це обговорювати в нашій передачі. Я задоволений представляю гостей нашої студії. Це Віктор Кривенко, народний депутат України, член депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка», заступник голови парламентського комітету з питань бюджету. Пане Вікторе, доброго вечора. Добре. Дякую, що прийшли. І Ярослав Макітра, політолог. Пане Ярославе, доброго вечора. Дякую, що завітали. Ми традиційно працюємо у прямому ефірі 223-09-71. Відкриті абсолютно екстремально. Я б сказав, будь ласка, долучайтеся активно до нашої дискусії, ставте запитання, висловлюйте свою думку. Для вас, от те все, що відбувалося у Верховній Раді. Прем'єр-міністр пан Гройсман, голова Верховної Ради пан Парубій, люди певні, які увійшли нові у Кабмін, деякі не потрапили, як, наприклад, міністр економіки, екс вже міністр фінансів, вже екс. На вашу думку, це все очікувано для вас було? Це все в правильному річищі політичний сегмент наш розвивається? Прошу, будь ласка. Можна годину відповідати. Я розумію. Всі підняли питання. Знаєте, завжди є гірше. Це одна сторона відповіді. Тобто, якби ми пішли на поводу у тих популістів і в тих людей, на мою думку, повністю безвідповідальних, які ратували за дострокові вибори, от у нас би однозначно було скасування санкцій з боку Росії, до Росії, з боку європейців. Я пробув в багатьох країнах Європи останні півтора місяця. Там дуже чітка постановка питання, що ми настільки втомилися від України, тому що ви з корупцією не перемогли. Гляньте на генпрокурора, за якого я підписався за відставку. Ну, у нас купа факторів. Тому ми, якщо ви зараз ще оголошуєте дострокові вибори, ми скасовуємо санкції. А скасування санкцій, дострокові вибори – це внутрішня справа України за великим рахунком. Дивіться, вона може даватися, що хоче, але скасування санкцій – це сухопутний коридор на Крим. Оце так. От. І можна, знаєте, як геройствувати. У нас, коли там Петлюра Балбачана завалив, там, то, і коли у нас тисячу років, завжди є останній рятівник нації, от, який розповідає, або Україна буде такою, там, соціалістичною, як казав Вінніченко, або нам така Україна не потрібна. Угу. І зараз ці лідери сил політичних, які відчували можливість знову відкрити партійну касу і запрошувати нових депутатів, хто буде в неї здавати. Багато каналів телевізійних, бо вони ж заробляють першу чергу під час виборів, коли кожна секунда коштує одразу в 20 разів дорожче, ніж в звичайний час. І купа експертів-політологів, яких ніхто в житті ніде не бачив, щоб вони ще якусь книжку написали, якусь захистили дисертацію, десь стали цитованими в Європі, в світі. І їм треба зараз працювати. А під час виборів береш лопатку кізячків, кидаєш на того, на кого заплатили кидати. Це треба кинути. На тих ж таких каналах, про які ви говорите. Тому з точки зору, могло бути гірше. От могло бути гірше. От якби, не доведи Боже, довели до цього сценарію. Бо всі чітко знають, всі політологи, більш-менш притомні соціологи, сказали, що подивіться, яку Верховну Раду ви оберете. Кривий Ріг показав, я з Дніпропетровська, у нас 47% опозиційний блок рейтинг. Що на фоні популістичних, брехливих лозунгів про мир, на фоні повної безпорадності влади на сьогодні в боротьбі з корупцією, розчарування нею, ви просто отримаєте Верховну Раду, яка одразу підпише все, що треба підписати, і з Росією, і з усіма іншими. А головне, запуститься куча маленьких партій, які між собою точно не зможуть об'єднатися. Тому, перше, могло бути гірше. Два, шанс є. Тобто у нового прем'єр-міністра, мені сподобалось те, як він суб'єктно повів себе оці два дні, коли він торгувався за своїх людей, бився за те, що ви, хлопці, раз ви мені даєте таке доручення, мені 38 років, ставите мене прем'єр-міністром, то можна я якось буду за свою команду відповідати за результат? Інакше я не готовий. Мені це сподобалось.
Тобто, що є своя позиція. Мені подобається там і Кутовий, як міністр аграрної політики, і Гриневич. Хоча я вважаю, що Квіт теж дуже багато зробив. Як мінімум, він зупинив ті побори, які були жахливі. Я балакав з багатьма власниками вузів. Кажуть, що раніше за кожне місце держзамовлення ти мав привезти стільки, то от це все зупинено. Пане Вікторе, зараз ми продовжимо. Є шанси, є перспективи, і головне, нема куди відступати. Пане Ярославе, те, що український Кабмін вже Гройсмана, будемо так його називати, він без так званих варягів, да, як в народі говорили, без, вони українці, але тим не менше іноземці. Це добре чи погано, на вашу думку? І добре, і погано. Так. Було б це добре, коли б це відбулося, скажімо, якимось природнім шляхом. Тобто ініціатори тих залучення іноземців в український уряд, це президент України, він неодноразово наголошував, і так далі. Коли б їхній досвід був використаний, і вони пішли, передавши певний досвід. Очевидно, для того їх запрошували. Кабінет міністрів. Так? Це була б одна історія. А коли один з них йде в відставку, добровільно пізніше повертає заяву, іншого підозрюють в корупції. Третя людина мала стати прем'єр-міністром, так і не стала прем'єр-міністром. До чого я кажу? Погрузли всіх цих скандалів в українській політиці. Таке складається враження, нас генія сюди привезе, і він так само заплутається в всіх цих реаліях. І це мій їхній відхід, він такий двоякий має значення. Тобто, очевидно, що люди себе не реалізували, і це для чого вони тут мали бути. Вони цієї місії не виконали. Якщо відштовхуватися від слів пана Віктора, що пан Гройсман абсолютно вмотивовано так себе повів, якщо такі зобов'язання ви на мене покладаєте, такі обов'язки, як прем'єр-міністр, то я давайте вже сформую ту команду, яку я сам буду відчувати. Але якщо ці люди не потрапили в його команду... Або яку сприймаю, що я з ними спрацюю. Так, або спрацюється дійсно. Ну, тут ще є фактором... Значить, це від нього залежало так само? Так само, в тому числі, але закінчується від на перше питання. Тут важливим ще є міжнародний геополітичний фактор. Очевидно, що ті особи, які пішли, це не є хорошим сигналом для України на Заході. Тобто, очевидно. Тобто, тут потрібно також це розуміти. Тепер, що стосується безпосередньо пана Гройсмана. Звичайно, що він повинен, має право і робить все правильно, як політик, що він відстоює свою команду в команді. Команді ті, які він зараз є, так, своїх людей. Але є проблема в одному. Коли він це робить і як він це робить? Пану Гройсману не запропонували посаду за 15 хвилин до того, коли він поставив певні вимоги. Тобто він вибрав найбільш відповідний момент і фактично торпедував тодішні переговори. Ми пам'ятаємо... Пане Славе, кожен в нашому житті вилучає, скажімо так, з життя правильно. Той якраз відповідний момент, де можна найефективніше зіграти, скажімо так. От ти правильно кажете. Тому виникає, що пан Гройсман не грає в команді, він грає свою гру, президент свою, Арсеній Яценюк свою. І в результаті оця вся гра, і хто вчасно зіграє свою гру і виграє свої ставки, десь блеф, десь правильна ставка. Це ж називається українська політика, розумієте? От власне, і вона вирішувалася підкилимно, а ми вже отримали тільки зливи інформації, так, через ЗМІ, через окремих там депутатів, журналістів, які так і не стали депутатами, так, з багато з якими критеріями і так далі. Ну, це свідчить про те, що вирішувалося воно, власне, як колега, як було сказано, торгувався за своїх людей. Підкилимно! Хочу підтримати з тим, але з одним застереженням, що так є в усьому світі. Просто більш цивілізовано, більш кваліфіковано. Просто рівень кваліфікованих людей настільки великий, що серед них у кожного людини, яка там стала лідером, вона може вибрати людей для себе лояльних. Тобто немає жодної людини в світі, яка в свою команду набирає нелояльних людей. Якщо це якийсь коаліційний процес, то він бере вже тих, кого там нав'язали, але теж намагається вибрати. Але ж відповідати він має потім за команду, правда? Да, але рівень кваліфікації настільки високий, тобто не як у нас зі 100 чоловік вибирають, а там 5 тисяч людей, і є з кого вибрати. Тепер по нашим імпортним фахівцям. Всі троє, всі троє вважаю чесними, порядними, некорумпованими людьми. Але це не професія. І по кожному з них є там певні свої питання, свої симпатії. У мене, в принципі, з усіма не прижилися, можна так сказати? Нормальні відносини. В українських реаліях, в політичних, вони не прижилися. Можна так сказати? І зробили декілька важливих помилок. Зрозуміло. Послухаємо глядача, далі продовжуємо. Прошу, будь ласка. Доброго вечора. Доброго вечора. Ось у нас, як ви сказали, новий Кабмін, новий голова уряду, новий голова Верховної Ради. І в зв'язку з цим таке питання. Скажіть, будь ласка, якщо у нас майже всі нові, то чому в нас там стара корупція, стара зневага до людей, старі порушення Конституції і регламенту Верховною Радою, якщо в нас все нове?
Ну, прошу, будь ласка, відповідайте. У нас не настільки вони довго і нові всі, але тим не менше. Прошу, будь ласка, ваша реакція. Перша частина питання про те, що нова влада, а корупція така ще є, ну, напевно, за 2-3 дні, ну, це було б дивно, якби всі питання були вирішені, то якщо об'єктивно. Що стосується другої частини питання, то справді, ну, є нюанси. Таким чином, як створювалась коаліція, ну, там не просто порушений регламент, там порушено, напевно, і то, що навіть важко було здогадати, що це можна порушити. Тому є проблеми. І проблеми дуже серйозні. Власне, це дає змогу противникам коаліції на цьому грати і шукати свої політичні. Будемо так, знаєте, в режимі на тиблиць, бо дуже багато запитань. А коаліція є взагалі? Потім відповім, що порушень ніяких не було. Скажіть, коаліція є вона? Про це. Я відповідь шановному телеглядачу. Перше, в Україні ніякої корупції немає. Щоб у нас не було ніяких сумнів. Оце я тут собі зафіксую ваші слова. В Україні є грабунок і мародерство. Ага. От до рівня нормальної середньосвітової, середньоєвропейської корупції, де хабарі починаються з мільйона доларів, так. От, а не з оббирання людини в кожному віконці, кожного ЖЕКа. От, ми просто ще не доросли. Тому ми проходимо ту фазу, яку проходили всі країни 100-150 років назад. На жаль, дуже довго проходимо. Її можна пройти набагато більше. А друга річ, тобто це наша типова українська вада. І безумовно, краще говорити, що да, все погано, все пропало, корупція, і далі добивати довіру людей до влади. Так. Але знаємо, чим це закінчується. Леніним кухарка може править. Коли всі, хто там, де б не були, в районі, в місті, от ми тільки вчора їх обрали, але на наступний день починає проти них боротися. То це наша є вада. Тому з цим відношенням треба просто піднімати рівень свідомості людей, розуміти, от що таке корупція, її причини, от яка правильна економічна політика. Чому розмови про те, що завтра все буде добре, от не працюють, коли в тебе мінус там як у Азарова, да? Він закінчив з діркою 15 мільярдів доларів в торгівельному балансі. І штучно втримував курс по 8, проїдаючи всі кредити, всі золотовалютні резерви. 8 років Україна продавала менше, ніж купувала. Тобто, коли в хаті ти продаєш менше, ніж купуєш, то тебе ти банкрут дуже швидко. Да? А ми 8 років так стагнували, брали кредити, проїдалися. А людям це подобалося. Агентства дають інформацію, що саме за часів Азарова економіка найбільше зростала в Україні. Безумовно. Розумієте? І це от пересмикування, де зовнішній фактор, тобто треба піднімати свідомість людей. От людьми треба говорити дуже якісно і показувати, і відходити від популізму. Зрозуміло. Бо, популізм прийде, порядок наведе. Ми про популізм трошки далі так само поговоримо. Послухаємо глядача. Прошу, будь ласка. Будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Це з вами спілкується Алік Хімік. Пам'ятаєте так. Мене? Так, прошу. Фамілія Азарова Пахло. Пахлою. Брянський так. Єврей. Так. Далі. Ройсман, це ви знаєте, як його... Шановні, національний... це до економічної політики. Який стосунок має? Я вам зараз розкажу. Ага. Але в Ребе, знаєте, ким був сподвижник Бандери? Ти нам зараз розкажете. А знаєте, скільки було євреїв, які боролися в ОУН і в УПА? Я цю тему давайте ми не будемо чіпати тему національності. Пане, давайте я тут вже на своєму місці проведу цю передачу, так як я її бачу. Шановні, я вам вже в нацяти раз казав, я вас дуже-дуже прошу, от цю карту, розумієте, в нас вже було, да? І флот, і мова, і НАТО, що тільки в нас не було. А потім про церкви почали говорити, релігії там, розумієте, я вас дуже прошу, давайте в передачах, які я маю честь вести, от цей аспект не порушуйте, розумієте? Тому що воно абсолютно тут не ліпиться. Ви зараз будете згадувати прізвища. Та знаємо ви прекрасно, які в кого прізвища. Шановні, ми тут не перші 10 років займаємося цією тематикою. Ви нам тут хочете очі відкрити, але тільки до економічного зростання, чи не зростання, чи до розвитку. Прізвище точно не має жодного стосунку. Отака деталь. Шановні, значить, прем'єр-міністр України Володимир Гройсман вже висловився про певні свої перші, я б сказав, зустрічі, ну і про ті проблеми, які вже він побачив і відчув. Я пропоную подивитися, що сказав прем'єр-міністр, і далі продовжимо розмову.